Татарбунарський район, Одеська область. Знаходимося на масиві цибулі озимої гібрид Венера від лінійки Libra Seeds. На сьогоднішній момент іде вже інтенсивне збирання. Гібрид, як завжди, продемонстрував свою високу якість. В середньому калібр 7+, тоненька шийка. За рахунок добре розвиненої кореневої системи і вдалося отримати такі результати, навіть враховуючи те, що це поле, на якому мало вирощувались овочі і була дуже така сильна засміченість бур'янами, але все одно отримали хороші результати на даному гібриду.